Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботи міської влади Дніпра в умовах послаблення карантину. З нами заступниця директора департаменту соціального захисту Дніпровської міської ради Юлія Дмитрова. Юлія Дмитрова, депутат Дніпровської міської ради. Освіта. Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара. Магістр фінансів. Заступниця директора департаменту соціальної політики Дніпровської міськради. Заміжня. Виховує двох синів та доньку. Хобі – малювання. Юлія, радий вітати вас в нашій студії. Власне, у Дніпрі, як і у багатьох містах України, зараз послаблюють карантин. Проте, хочу запитати, як ваш департамент працював останні 3 місяці в умовах такого жорсткого карантину? Ну, він, в принципі, продовжує так працювати, як і 3 місяці тому. Управління соціального захисту в нас закриті для відвідувачів, так як і міська рада. Все приймається у скрині, які розташовані при вході до управлінь. Тобто є окремий латочок, да, так будемо казати, ячейка для документів учасників бойових дій. І є окремо для всіх інших громадян. Всі наші люди знаходяться у засобах індивідуального захисту, всі в масках, в перчатках, з антисептиками. І поки ми продовжимо так і працювати надалі. Без контакту. А це стосується безпосередньо тільки вашого департаменту чи міської ради загалом? Тобто, я так розумію, виходячи з ваших слів, що у міській раді карантин фактично не послаблено. Не послаблено. В нас не приймають, не видають перепуски для того, щоб вільно можна було зайти до приміщення міської ради, до кабінетів міської ради. Якщо є щось термінове, це або фахівець, якщо він на робочому місці знаходиться, він може вийти на вулицю, да, поспілкуватися, якщо щось термінове. Або так само в нас є там ячейки, куди можна здати просто письмові свої звернення, документи всі, вони оброблюються згідно графіку просто роботи і все. А хто зі співробітників працює в режимі онлайн? Це бухгалтерія, це хто? Чи всі вже, власне, ходять на роботу? З сьогоднішнього дня вже почали виходити майже всі. Ну, працював, я знаю, що в онлайн-режимі деякі відділи юридичного відділу, земельного відділу, ну, тобто, хто мав змогу працювати саме дистанційно, не виходячи на робочі місця. Але зараз потроху всі повертаються. Ну, через карантин ми маємо фактично в Україні кризу, хоча експерти говорять, що карантин тільки ускладнив її, да? Вона, власне, почалася. Ну, вона була завжди, да. Да, таке переходяще состояние, скажімо так. От, зокрема, те, що стосується кризи, пов'язаної з коронавірусом, у нас проведено секвестр бюджету, тобто це скорочення видатків по всіх статтях. Я маю на увазі загальнодержавний бюджет. Так. Яка ситуація із цим у Дніпрі? Ну, в принципі, коли приймався, був фінансовий звіт, да, нашого відділу фінансового, то він збалансований. Навіть якщо в нас недофінансування з держбюджету там майже 2 мільярдів гривень, то, в принципі, розподіл був такий, що нам і цих грошей, ну, вистачає. Тобто... А от про недофінансування для наших глядачів, напевно, більш докладно. От що було 15 мільярдів, у цьому році 13, як це? Ну, да, минулого року було 15, цього року було 13. Деякі, ви розумієте, що деякі статті, якщо я не помиляюся, по пільгових навіть категоріях, виплати саме, які йшли з місцевого бюджету, зараз йдуть з державного бюджету. Тому, тобто, в нас забрали там частину цих виплат, і держбюджет напряму це фінансує. Ну, це як приклад. Все інше, в принципі, ну, не дофінансували, але фіндепартамент зробив так, що, в принципі, не дуже страждаємо. Страждаємо, звичайно, ці 2 мільярди можна було б витратити на більше робіт по благоустрою зробити, наприклад, або більше там шкіл, садків відремонтувати. Тобто, ну, завжди є куди витрачати.
Але маємо, що маємо, подивимось, як буде наступного року. А це скорочення торкнулося всіх департаментів, чи якихось окремо департаментів, можливо, міських програм, можливо, якісь міські програми були просто відмінені, а секвестр наш місцевий не проводився. Як це у Дніпрі? Дивіться, я можу сказати зараз за наш департамент, департамент соціальної політики. Слава Богу, нас це не торкнулося, тобто наші програми для мешканців міста як працювали, так і працюють. Оздоровлення для деяких категорій буде в цьому році, якщо, звичайно, зможемо вийти з цього карантину і відправити на відпочинок, то будуть ці пільгові категорії, які отримували путівки, їх отримувати в цьому році. Ми, в принципі, і проводимо ці тендери. Тобто ми по графіку йдемо, а далі подивимося, що, як воно буде далі. Ну, от вам відомо, що взагалі скоротили? Ну, все-таки 2 мільярди – це не жарти, насправді. При тому, що при коронавірусі ще півмільярда, наскільки я знаю, да, було скорочення. Тобто недоотримання міського бюджету. Тобто, ну, з рахунок чого довелось, власне, пожертвувати? Я вам зараз точно так не скажу. Я не пам'ятаю, які департаменти, які програми свої скоротили. То, в принципі, можна подивитися, мабуть, сесії міської ради, де, в принципі, я депутат, і я за це голосувала. Але чогось глобального такого не відбувається. Якщо було заплановано реконструкцію якогось там приміщення або якогось скверу, то просто воно перекладається на наступний рік. Якщо було заплановано там відремонтувати, наприклад, 50 шкіл, а відремонтується 35, то це, ну, це робота та йде, просто вона скоротилася в фінансуванні. А які зараз програми забезпечує виконання ваш департамент? Тобто чим безпосередньо займаєтесь? Забезпеченням соціального захисту населення. Да, ну, на практиці, як це відбувається? Ви ходите по квартирах, там, я не знаю, роздаєте гроші, чи як? Ні, дивіться, ті, хто в нас є у списках на обслуговування, як одинокі люди, да, похилого віку, цими людьми займаються терцентри наші, які ходять по домах навіть в період коронавірусу. Вони все одно доглядають за людьми, вони все одно допомагають їм прибирати вдома, закуповувати продукти. Тобто ніхто цієї роботи не припиняв і робить надалі. Все, що стосується виплат матеріальної допомоги, виплат ветеранам АТО, УБД, чорнобильцям, афганцям, воно все як йшло, так і йде. Просто в режимі вони приносять документи, і ми їх саме реєструємо, і вони отримують по факту вже свої виплати. Все, що стосується, не знаю, що ще, якихось, ну, наприклад... Ну, не знаю, почесні громадяни міста отримують допомогу? Наскільки я знаю, це кожного року їм виплачують по 24 тисячі гривень. То, звичайно, отримують. Всі виплати не зупинялися. Це ваш департамент займається почесними, я так розумію. Почесними виплатами, мабуть, так, да. А так, взагалі, в нас є комісія міської ради, яка визначає, да, хто в нас почесний цього року буде або цього місяця. Комісія вже давно ми не засідали. Останнього разу це був директор і актор театру «Крик» Мельник, якого ми визнали як почесний громадянин. І все, поки що комісія не збирається. Ну, в принципі, я думаю, що і подання ніхто не давав поки що. Ну, мабуть, не час, да, цим зараз займатися? Так, я думаю, що так. Да, є речі, які більш глобальні і мають вирішитися сьогодні і зараз. От, Юлія, хотів ще задати вам таке питання. Доволі часто і від чиновників, і від депутатів, ви це так суміщуєте, можна сказати, доводиться чути таке словосполучення «захищені статті видатків». Що мається на увазі? Захищені статті – це те, що прописано в бюджетному кодексі, це загальний фонд, який, якщо будуть зміни, да, в бюджетах фінансування, ці статті не можна чіпати. Ну, наприклад, це заробітна плата, це нарахування бюджетників. Бюджетників, звичайно, це нарахування на заробітну плату, це закупівля для осіб з інвалідністю, все, що їм необхідно, це і інвалідні візочки, милиці, тобто, ну, все, що закупається через наш, до речі, департамент, але це держпрограма. Що ще?
Ну, це що стосується трансферти, які мають поступити до місцевих бюджетів або держбюджетів, то це ж захищені статті. Навіть на обслуговування та припинення ліквідації Чорнобильської АЕС, це теж стаття, яка не може змінюватися, вона фіксована. Що ще? Оплата комунальних послуг, оплата енергоносіїв. Ну, тобто там є це великий перелік того, що є захищеним. Угу. Ну і все-таки, от ці 2,5 мільярди, які недоотримає бюджет, через цю ситуацію доволі часто можна почути і від міського голови, і від його заступників про те, що йде певне протистояння між міською та центральною владою. Угу. Чи відчуваєте ви це у своїй безпосередній роботі? Завжди легше працювати зі своїм бюджетом на місцях і розподіляти його так, як ми бачимо це, тому що на Києву видно, да, куди нам його витрачати, а саме на місцях людям, які безпосередньо тут живуть. Тому, звичайно, буде ця, як це сказати правильно, стичка, мабуть, між Києвом і Дніпром, і взагалі, в принципі, з усіма містами, місцевими самоврядуваннями, які недоотримали фінансування в цьому році. Тому що є потреба, є плани, і ми розуміємо за 5 років, да, поступово, де що нам потрібно робити і які гроші на це потрібно витрачати. Тому децентралізація, яка почалася, да, ще при минулому президенті, то вона має далі продовжуватися, і міський голова на цьому наголошує, і що має бути кодекс міської, да, громади, який буде прописано, що на законодавчому рівні, рівні закріплено, що дайте нам, в принципі, всі важелі для того, щоб ми працювали самі і самі розподіляли бюджет так, як ми бачимо. Ну от ваше особисте враження, чи згортається процес децентралізації? Ну, взагалі всі процеси, які були, да, от вони йшли 5 років, вони кудись згортаються. Я бачу, що центральна влада, вона хоче якось по-своєму переписати, може вони якось бачать розвиток України в іншому напрямку, але вони нам не показують, як це буде виглядати. Вони щось приймають, вони щось вигадують, вони біжуть в турборежимі, це приймають, а потім починають вносити якісь правки. Ну так це не робиться, тому що не треба вигадувати щось нового, треба просто закріпити і удосконалити те, що вже вигадали, те, що зробили, запустили, просто його довести до логічного процесу, щоб це працювало як система без якихось там винятків. Тому я поки що, ну, не бачу нічого корисного, що робиться з Києва. Зовсім нічого. Ну, може, щось є, але воно на фоні загального дурдому, да, ну, не чутно і не бачимо. Так, Юлія, давайте ще поговоримо про роботу вашого департаменту. Наскільки я знаю, депутатські гроші також через вас проходять. Так. Що це таке, власне, і як їх може отримати громадянин? Ну, депутатські гроші проходять тільки на матеріальну допомогу, то що 300 тисяч є у кожного депутата на матеріальну допомогу своїм мешканцям на окрузі. Ну, давайте розкажемо нашим глядачам, що це таке. І деякі депутати міськради висловлювались проти цієї практики. Чи підтримуєте ви це, їх слова? Чи вважаєте це необхідним для допомоги безпосередньо людям, жителям нашого міста? Ви знаєте, має бути багато способів, як людина може отримати ту чи іншу послугу чи матеріальну допомогу. В принципі, тільки у депутатів, наприклад, є спрощена процедура, якщо вам не потрібно велика кількість грошей, да, якщо це не онко, якщо це не операція, а це просто пенсіонери, яким не вистачає грошей зі своєї пенсії, вони подають на депутата копію паспорта і копію кода і отримують до 2000 гривень. Тобто їм не потрібно збирати купу справок і таке інше, якщо їм просто треба от допомогти зараз і невеликими грошима, будемо так казати. І це є тільки у депутатів. Тобто, звичайна матеріальна допомога – це перелік документів, які необхідно зібрати та принести. А скільки людина може отримати? Взагалі, за одна особа за один рік може отримати на сьогодні 60 тисяч гривень. А за яких умов?
Але ну, це або на особистому прийомі міського голови, якщо є патова ситуація, він сам розглядає це питання і може одразу цю суму визначити. Ну, це тоді не депутатський, я так розумію. Це не депутатський, це фонд міського голови є, да? А депутат теж саме, він може виписати одразу 60 тисяч, або ви можете колективне звернення від всіх депутатів. Тобто депутат же він закріплений за округом, який його виборці обрали його депутатом. Ну, але депутат округах може навіть по два, да? По два, а деякі взагалі не мають, 15 округів, в нас немає депутата. Ну, наскільки я знаю, ви ведете саме два округи, да? Ні, це було спочатку. Зараз я прийшла на 20-му окрузі як депутат, мене обрали, а ми намагалися взяти собі ще додаткові округа там, де немає депутатів. Але так як на нього немає у депутатів фінансування, то дуже важко ввести два округа, тому що там мене обрали мешканці міста, і вони ходять до мене як до депутата, а там, в принципі, ну, люди, які теж потребують допомоги, але ми їм допомагаємо і наразі допомагаємо, хоча я з цього округа йшла. Підказуємо, як написати звернення, по яких питаннях, якщо там потрібно ремонт в домі, або там прийняти участь у програмі софінансування, якщо це ОСББ. Тобто просто консультуємо їх і все. Так от, повертаючись до матеріальної допомоги. Депутат, неважливо, де він, на якому окрузі, він може виписувати, в принципі, всім, хто є мешканцями міста, допомогу. Це тільки його бажання. І якщо є дуже критична ситуація, якщо це, ще раз повторюсь, якесь захворювання дуже тяжке або операція, то можна зібрати з депутатів колективну заяву, і кожен депутат щось від себе може виписати, і ця сума може теж або дійти до 60, або буде просто більше, ніж звичайна матеріальна допомога. Що ще? Ну, в принципі, все. Юлія, ще таке до вас питання. Власне, напевне, навіть більше як до депутата, а не як до чиновника. Не знаю, чи подобається вам це слово чи ні. От в минулому році ви ініціювали запровадження безкоштовних парковок для учасників АТО. Угу. Що із цим питанням? Наскільки я знаю, воно ще не розглядалося. Не розглядалося, воно висить на сайті міської ради. Поки що без змін, поки що ми його не виносимо на розгляд в сесійну залу, тому що немає поки згоди, що робити з іншими учасниками бойових дій, які теж потребують цього пільгового паркування. Хто мається на увазі? Власне, афганці, так? Афганці, ну, це інтернаціоналісти, давайте не забувати, що вони це теж учасники бойових дій, і в нас їх в місті хоч і невелика кількість, але вони є. Це чорнобильці. Вони теж вважаються як захисниками, да, і ліквідаторами, в принципі, не можна відокремлювати. Вони теж виборювали за нас нормальне життя. От, тому поки що ми не знайшли логічного завершення цього питання. Відомо, що в Україні от під час карантину достатньо суттєво зріс рівень безробіття. Яка ситуація у Дніпрі, зокрема у департаменті? Чи не скорочуєте ви людей? Ні, ніхто нічого не скорочує. Ми навпаки намагаємось кадри свої любити холіти, лілеяти, тому що соціальні працівники – це дуже важлива категорія людей, які працюють на благо наших мешканців, тому ніхто не був скорочений, тільки за власне бажання могли змінити своє місце роботи, але не більш того. Чи звертаються люди за якоюсь конкретною допомогою? Ну, ми вже так трішки проговорили, що вони можуть залишити лист. Як це відбувається на практиці? Тобто ви з ними листуєтесь чи зідзвонюєтесь? Як це? Як по департаменту або як депутат? По департаменту. А по департаменту все в письмовому виді, їм відповідається, вони отримують відповідь в конвертах по пошті. А якщо це, ну, якщо це матеріальна допомога, вони її отримують там десь приблизно за місяць після того, як вони звернулися. Якщо всі інші питання розглядаються окремо працівниками управлінь соціального захисту на своїх місцях, якщо є якісь ситуації, де потрібно зв'язатися, звичайно, вони телефонують, все залежить від ситуації.
Ну, давайте трохи поговоримо на такі політичні теми. Да? Все-таки ви є депутатом. Як зараз працює депутатський корпус? Да? І коли ви нарешті повернетесь до сесійної зали? Та, в принципі, зараз літо і добре на вулиці. Але з такою журналістам не добре, не пускають. Але з такою спекою, я думаю, що треба повертатися вже буде в сесійну залу. Ну, наступна сесія в нас 24-го. Да, поки що, як вона буде проходити, ми не знаємо. Чекаємо. Депутатський корпус працював і працює, в принципі, в режимі карантину, звичайно. Зараз тільки будуть поновлюватися. Ми вже поновили свої приймальні. Вони відкриті і свої прийоми вже депутати ведуть у своїх місцях. Почнемо зустрічі на окрузі з мешканцями саме в домах. Тобто не зустрічаєтесь поки що? Не зустрічалися, ні. Тільки зараз відкрили прийоми, приймальні наші депутатські, і будемо виходити вже по дверах зустрічатися. Тому що, ну, в принципі, вже можна. Дозовано, звичайно, але можна. Ну, робота депутата – це не лише зустріч, не лише сесійна зала, да, це і робота у комісіях профільних. Да. Як відбувається вона? Чи зустрічаєтесь ви зі своїми колегами, чи знову ж таки це якось через скайп? Ні, ми зустрічаємось. Остання тільки комісія в нас проходила в Zoom-режимі, тому що ми не могли по певних причинах зустрітися всі разом в міській раді. Але всі комісії в нас проходять в нашому кабінеті для комісії по охороні здоров'я та соціальному захисті. А як простіше, до речі, вам працювати? Мені простіше, звичайно, коли ми зустрічаємось, тому що це дуже все, що відбувається в онлайн-режимі, і якщо цього дуже забагато за цілий день, це інформація, знаєте, після другої наради в режимі Зума вже ти нічого не розумієш, ну як для мене. Тому що я і навчалася, зараз сесія була в нас в університеті в онлайн-режимі. Це дуже важко сприймати інформацію, тим паче, коли ти ще на робочому місці. Я звикла от очі в очі, знаєте, бумажки побачити, почути, до доповідачів послухати, якісь питання запитати. А так мене, в принципі, ну, звичайно, в деяких моментах це зручно, але не коли це дуже багато за день проходить. Так, зникає такий момент, як комунікація безпосередньо. Да. Юлія, от 2020 рік, нинішній рік, це рік місцевих виборів. Чи обговорюється тема у міській раді? Та, звичайно, обговорюється, і ми чекаємо. І, в принципі, в нас на передвиборчу гонку скільки? 90 днів дається. Я думаю, що вже скоро запустять роботу свої штаби. Ми побачимо, хто піде на вибори, в якому составі, хто буде в депутати йти. Поки що це просто, знаєте, так хтось сказав, хтось почув, нічого конкретного. Ми продовжимо працювати на своїх округах, як і працювали. А я думаю, що вже через місяць ми подивимось. Ну, хтось сказав, все-таки, я думаю, це цікаво. От, ну, як це безпосередньо відбувається? Тобто, ви зі своїми колегами зустрічаєтесь, там питаєш, будеш іти, не будеш іти? Як? Ні, ну, ті, хто будуть іти, звичайно, вони і не приховують цього, що вони, да, будуть іти. Але як і хто конкурент, да, допустимо, на окрузі, і ми ж чекаємо в кінці місяця, Рада повинна прийняти вже остаточний варіант про вибори місцеві та взагалі. Ми чекаємо цих всіх правок, що вони там вигадають, і тоді ми будемо вже розуміти, як ми будемо вибиратися, що нам потрібно робити. А так, звичайно, ми просто спілкуємося, ну, там працюють, тут працює, там працюють. З мешканцями спілкуються. До речі, днями скасували, точніше, не скасували, а значно знизили заставу, да, для участі в виборах. Тобто, ну, що далі буде, ми ж не знаємо. Ми чекаємо. Процес іде. Юлія, ви обиралась від Укропу, да? От, яка, не знаю, доля цієї партії з врахуванням того, ну, ви підтримуєте Бориса Філатова, це не секрет, да? Що він, скільки років, півтора, як вийшов від, з тієї партії, чи буде формуватись якийсь проект політичний, який буде підтримувати безпосередньо діючого нинішнього міського голову? Ну, я думаю, 100% буде новий проєкт, тому що УКРОП ідея була добра, поки її, знову ж таки, в Києві не розвалили. І підтримка тільки в області УКРОПа – це дуже низький процент. Ну, тобто, всі ті люди, які були в УКРОПі, вони, в принципі, за мерами йдуть. І буде це нова партія з новою назвою, тобто люди всі ті ж самі,
і мислі в нас, думки однакові, тому ми будемо йти і все. Ну, в принципі, зараз так активно у медійному полі обговорюють партію мерів. Ви щось чули про це у нашій міській раді? Я читала тільки, коли щось там Кличко заявив, що він хоче зробити партію мерів, але на цьому і все. Тобто, який проєкт, навіщо він, як він буде реалізований, я не чула, не знаю. Ну от ви сказали, що Укроп фактично так вже це напівмертва. Історія, це історія. Це історія, да? Тобто ви вийшли з Укропу, чи ви там не були? А ми і не вступали, ми безпартійні. А фракція, тобто, продовжує існувати фактично? Ну, фракція під цим брендом. Фракція є, і ми Укропом ще називаємось, наша ж каденція наша не завершилася ще, тому ми партія. Ну, опозиційний блок колись обирався, да, що зараз опозиційним блоком в міській раді. Ну, вони ж офіційно повиходили, розформувалися, перейшли в інші, під іншими назвами, а Укроп як є, він зараз і є, і фракція існує. Але в цьому є логічне завершення, і цьому теж прийде кінець. Ну, міський голова Борис Філатов сказав ще на початку своєї каденції, що буде балотуватись на другий срок. А от чи бачите ви, як депутат, як громадянин, можливо, якусь йому альтернативу на сьогодні? З огляду на те, що зараз йде по місту і якими методами нам розповідають, що можуть бути альтернативи, то це не ефективна робота, яка просто розколює наше суспільство на дві, на три половини, я не знаю. Я приверженець того, щоб йти з тими, з ким я і прийшла. Тобто я командний ігрок, я не хочу нікуди бігати, і мене все влаштовує. Тобто, і завжди можна знайти альтернативу і там подумати, поміркувати, а що, якщо що, щось хтось інше буде. Але я не бачу альтернативи. Поки що я її не бачу. Ну, я думаю, все одно буде цікаво, да? Вже ну, звичайно, вже скоро почнеться. Так, Юлія, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступницею директора департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Юлією Дмитровою. На все добре. Thank you.